ефірі новини у студії Ірина Хохотра. Вітаю вас. Від понеділка в Україні посилюється карантин, як розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Забороняється, зокрема, виходити без вдягненої маски або респіратора, збиратися поза квартирою більш як по двоє. Тут є виняток, якщо ви з дітьми. В парках можна гуляти лише з твариною. Не можна також відпускати дітей до 14 років на вулицю самих. Серед нових правил є обов'язкова двотижнева обсервація для усіх, хто повертається з-за кордону. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. Послабитися карантин, за словами прем'єра, може в кінці квітня, якщо кількість нових хворих буде зменшуватися. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. Вінницьких інфекціоністів, які першими в Україні розробили протокол лікування для хворих на коронавірус, не внесли до переліку розробників протоколу, який затвердив МОЗ. Про це Суспільному розповіла головна інфекціоністка області Людмила Мороз. Додає, в їхньому протоколі препарати, спосіб застосування і дози ідентичні з міністерським. Протокол, за словами Мороз, передбачає медикаментозне лікування пацієнтів середнього ступеню важкості. Використовуватимуть антибіотики, зокрема азітроміцин, в комплексі з протималярійними антивірусними препаратами, які використовують при боротьбі з ВІЛ. Повністю наш протокол, але нас, на жаль, вони в розробниках забули записати чи упам'янути. Ну нічого. Від цього він гірше не став. Препарати є, якими лікувати? Які препарати є ще з 18 березня, як ми першу версію зробили. Вінницька вже одного пролікувала, два в Хмельницькому лікуються зараз, і один тяжкий був, да, по цьому протоколу. 138 нових випадків коронавірусу за минулу добу зафіксували в Україні. Офіційно нині хворіє 900 людей. Ще 19 одужали, 23 померли. Такі дані Міністерства охорони здоров'я на 10 ранку. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки захворювання. Найбільше їх у Києві та Закарпатській і Чернівецькій областях. В області ж найбільше хворих на COVID-19 у місті Вінниці. Таких маємо 43. Всього ж, нагадаю, у регіоні на коронавірус захворіла 61 людина, повідомив під час онлайн-брифінгу голова облдержадміністрації Владислав Скальський. По районах ситуація наступна. У Вінницькому, Шмеринському та Крижопільському по два випадки, по одному у Липовецькому та Хмельницькому районах. 8 випадків у Гасінському, 6 з яких за останню добу, троє з них – діти. Усі члени однієї родини і ті, хто з ними контактували. Враховуючи те, що маємо збільшення випадків по Гасінському району, місто Гайсен зараз має два санітарно-карантинних пропускних пункти, які працюють за прикладом вінницьких СКПП. І фактично це єдині точки в'їзду-виїзду в Гайсен. За словами заступниці головного лікаря Гайсінської ЦРЛ Юрії Бурлакової, медикам, які контактували з хворими, зробили експрес-тести, усі були негативними. Додає, ці лікарі на самоізоляції. І перчатки були, і халати були одноразові хірургічні, і респіратори, і щитки. Єдине, що не було костюмів біозахисту. Всім пророблені тести швидкі, експрес-тести на ковід, і всі вони негативні. Але додатково ми повинні зробити ПЛР, тому сьогодні ПЛР набрано, і везеться Вінницю, будемо всіх обстежувати. Вони на роботі, на самоізоляції, да, додому вони не йшли. Забезпечено їм харчування, перебування. ПЛР-тести у медиків Гайсинської лікарні не брали, каже Степан Томен, за відділу під нагляду обласного лабораторного центру, бо ті були у засобах захисту. На сьогоднішній день по Гайсинській центральній районній лікарні, саме по інфекційному стаціонару, не проводилось таке обстеження. Зараз проводяться обстеження по окремих медичних закладах міста Вінниці. Ось це лікарня швидкої допомоги, це перша міська лікарня, де сконцентрована велика кількість таких хворих.
Вінницька ЦРЛ – одна з трьох опорних у місті, де прийматимуть хворих на коронавірус. До списку її внесли останньою. Спершу хворих на ковід мали б лікувати у міській та дитячій інфекційних лікарнях. За словами головного лікаря районку Олександра Кривов'яза, їхнє інфекційне відділення не готове до прийому пацієнтів. Його мали закривати. Востаннє ремонт там робили 1965 року. Як виглядають палати, відзняв і виклав у мережу Андрій Вальчук із села Сосолнки. На відео порваний лінолеум, облуплені стіни, старі меблі та постільна білизна, в палаті антисанітарія. Андрія з підозрою на ковід шпиталізували сюди 28 березня. Експрес-тест був негативним. Зараз очікується ПЛР-тест. За словами Кривов'яза, на тепер в їхньому інфекційному відділенні двоє хворих на коронавірус. Лікарню в екстреному режимі перепрофільовують. Ми маємо приймати вантаж, заклад не був пристосований до цього, нам треба ставити шлюзи, нам треба це все перестраювати з багатопрофільної лікарні, обичної багатопрофільної клінічної районної, в інфекційне відділення. Одна третя, одна четверта людей хоче увольнятися, всі бояться. 6 тисяч літрів дезінфікуючого засобу за день використовують на блокпостах Вінниці, розповів Суспільному начальник міського відділу з питань надзвичайних ситуацій Олег Парфілов. Колеса автівок при в'їздах у місто оприскують рятувальники. Роблять це з 1 квітня на 5 вінницьких блокпостах. Як на таке реагують водії і як, власне, проходить дезінфекція автівок, Олена Карбівська бачила. 8:30 – в'їзд у Вінницю зі сторони Хмельницького шосе. На цьому блокпосту медиків немає, температуру нікому не вимірюють. Тут колеса автомобілів обробляють дезінфікуючим засобом. Через це утворився затор від села Зарванці. То скажіть, моїм. Позвоніть ви, ну що я скажу, мене завтра звільнять, я розумієте, що я скажу? Водій Олег каже, возить дружину на роботу в обласну дитячу лікарню. Невже трудно поставити з одної сторони людину і з іншої сторони? Я вам поясню, на стрічі людина з одних, яка дівчина. Ми от добу стояти, ми впадемо тут на коліна, через скільки, через 6 годин? Рятувальник Євген Фаліштинський радить чоловіку дзвонити за номером телефона 112. Ви якщо сидите на місці, то ви просто прийдіть сюди і подивіться, де пробка зібралася. Після скарги водія патрульні починають пропускати усі автомобілі без дезінфекції. Фаліштинський розповідає, водії скаржаться постійно. Кожна друга, кожна третя машина опускають вікно і скаржаться, що дійсно величезна черга. І взагалі піднімають питання, наскільки це якісна ця обробка, функціональна, чи це дійсно там захищає. Євген додає, працюють з колегами позмінно. Засоби захисту. Ну, на добу от респіратор, ковиць видали на добу. Ну і от можете зняти ці засоби індивідуального захисту. Далі показує препарат, яким дезінфікують колеса. На добу йде більше, ніж ця одна бочка. Тут бочки 1200 кілограмів, ну приблизно 1,2 метр кубічних. Ну тобто десь до 1,5 метр кубічних за зміну за добу витрачається. Начальник міського відділу з питань надзвичайних ситуацій Олег Парфілов телефоном розповів, на таку дезінфекцію з бюджету Вінницької міської ОТГ на 2 тижні виділили 16 тисяч гривень. Упаковка препарату, який 330 таблеток, коштує 500 гривень, на день потрібно 2 такі, додає Парфілов. Олена Карбівська, Олександр Базюк, новини на Суспільному, Вінниця. Карантин не привід відмовлятися від фізичних навантажень, каже вінницька спортсменка Марія Гринішина. Тренується вдома за допомогою підручних матеріалів. Не нехтує тренуваннями інша вінницька спортсменка Яна Дімітрієва. Для цього поїхала в село. Як тримати м'язи в тонусі під час карантину, Руслана Ткачук розповість. Не може на брусах, тож тренується на стільцях зі шкільними підручниками. Відколи комплекс «Маяк», де займається плавчиня Марія Гринішина, закрили на карантин, усі вправи виконує в квартирі. В Ютубі, в інтернеті багато зараз блогерів спортивних, і це дуже популярний зараз здоровий спосіб життя. І там почерпнула такі. Аби нічого не пропустити, переглядає записи в блокноті. До столу для навчання Марія прикріпила резинку. Це, каже, незамінний атрибут у її виді спорту. Нею користуються і тоді, коли є повноцінні тренування в басейні. Плавцеві тренування на воді і на суші. Якби. Вона імітує плавання. Вона тренує руки, тріцепс, плечі.
і спину. Коли в нас басейн, то може бути якісь завдання, наприклад, там пливемо там 100 метрів і потім на 50 разів, наприклад. І так декілька серій, декілька кругів. Плаванням Марія займається понад 4 роки. Про цей вид спорту, каже, мріяла з дитинства. Нині має другий дорослий розряд, плаває у двох стилях – кроль та батерфляй. Поки вся країна на карантині, до басейну доступу немає. У звичайних умовах то 6 тренувань в воді і двоє, 2 в залі на суші. Зараз стараюся займатися кожен день. Виходжу інколи на майданчик займатися, а так то в основному вдома. Заняття Марії вдома контролює тренер. Йому дівчина щодня надсилає відеозвіт. Тренує її Юрій Усатий. Каже, заняття спортом у домашніх умовах не замінить плавцям басейну. Втім, допоможе тримати себе у тонусі. Вода є вода, обов'язково треба займатися в воді. Але нам потрібно щось робити, підтримувати свої м'язи в формі, в тонусі. Взагалі в плаванні працюють всі м'язи тіла, тому займаємось ми фізичними вправами і на ноги, і на руки, і на спину обов'язково, і на прес. А це кандидатка у майстри спорту з волейболу Яна Дімітрієва, дівчина, капітан міської команди з волейболу МХП ОС ДЮСШ. На час карантину тренується на свіжому повітрі. Це відео відзняла сама і надіслала Суспільному. Раніше відвідувала тренажерну залу, але, на жаль, зараз такої можливості в нас немає. Приїхала в село і тут стараюсь робити ранкову пробіжку. Взяла з собою резинку, з якою можна робити абсолютно будь-які вправи на будь-які групи м'язів. У соціальних мережах дівчина викладає відео з тренувань. Цим, каже, хоче мотивувати спортсменів підтримувати фізичну форму під час карантину. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. У мене все. Наступний випуск дивіться о 19:00 і тоді побачимося.